Виживають без грошей. У селищі Солодке на лінії розмежування в Донецькій області багатодітна мати Олена Ладонюк щодня змушена боротися за життя своїх дітей. У старшої доньки захворювання нирок, а двом молодшим буває, що нічого їсти. Як виживають в таких умовах, бачили кореспонденти Сабитій. Треба мати вдохновення. Лізі 11 років. Вона мріє навчатися у художній школі та стати справжнім майстром. Та в рідному селі навіть кольорові олівці купити ніде. Навколо війна, розруха, злидні. Це іскарка із мультика «Поні – це дружба». А ще її мрії може завадити хвороба. У дівчинки – запалення нирок. Вона місяцями лежить у лікарні. Коліки такі. Сперва тут боліть, потім ось тут. Загострення буває кілька разів на рік, каже мати Єлизавети. От на що йдуть тисячі гривень. Лікарство, те, що нам виписують для лічення почок. Ось ці от всі лікарства. Ну, це вистачає рівно на місяць, але і тут вже ще не все. Соціальних виплат на медикаменти не вистачає, а піти на роботу Олена не може. Їй потрібно бути поряд із хворою дитиною. Родина Ладонюк мешкає в селищі Солодке. Це на самій лінії зіткнення. Найстрашніше тут вночі. Обнімемося і лежимо, чекаємо, поки ми все успокоїмо, що не бойтесь, що ж. Через вибухи тремтить земля і тріщать стіни. От бомбежок все от рушиться, сипеться. Та з тої сторони хати там теж все сипеться. Коли мати піклується про хвору доньку, на господарстві молодші. В'ячеславу 8. Він уже багато чого вміє. У нас много кур. Цей день треба поїти і кормити. Сьогодні діти без найулюбленішого омлету, та голодними не будуть. Волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова привезли мешканцям села набори виживання. Багатодітна родина отримує одразу 4 пакети з продуктами. І каші є, і крупи є, масло, сахар, все є. Вони регулярно отримують допомогу штабу Ріната Ахметова. Олена каже, без такої підтримки вони б не впоралися. Таких би людей, я б сказала, як Рінат Ахметов, таких би більше б людей, за те, що вони допомагають людям. Тому що в таких випадках просто без них людям не вижити ніяк. 2 роки гуманітарний штаб не залишає в біді мирних мешканців Донбасу. Вже роздано більше ніж 100 тисяч тонн продуктів. Весь цей час, незважаючи на бойові дії, бригади мобільних волонтерів працюють по обидва боки лінії розмежування. Доправили життєво важливу допомогу в 425 населених пунктів. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко, Сабиття, канал Україна.